Нещодавно український інформаційний простір сколихнула чергова новина. На додачу до батальйону Монако додався ще й батальйон Дубаї. Українські нардепи дозволяють собі у час війни відпочивати за кордоном. Тож ми вирішили запитати у лучан, як вони до цього відносяться і яке покарання мають понести українські нардепи. Добрий день. До побачення. Скажіть, будь ласка, знаєте історію про батальйон Монако, батальйон Дубаї? Не дуже. Наших нардепів. Історія в тому, що наші нардепи собі у час війни дозволяють виїжджати за кордон і відпочивати. Це я знаю. От, наприклад, Юлія Тимошенко. Недавно її побачили в Дубаях на пляжі. Тищенко. Як ви до цього відноситеся? Дуже погано. Чому? Ну, чому наші хлопці повинні воювати і давати своє життя, а от такі наші нардепи, і їм все дозволено навіть виїжджати за кордон. А коли навіть чоловік, який має троє дітей і більше, на нього плюють, що він виїхав за кордон. Угу. Ну, я це не схвалюю. Яка має бути там штраф, якесь покарання, можливо? Ну, я думаю, звільнення з посади, а взагалі залишити їх громадянство України. Ну, це, до речі, цікаве питання, тому що зараз навіть серед цивільного населення часто ми говоримо про те, що відпочивати чи не відпочивати, дозволяти собі це чи не дозволяти, їхати за кордон до подруги чи не їхати. От, і з однієї точки зору це може здаватися ніби там неетично, але з іншої точки зору ми теж, знаєш, всі люди і хочеться трохи десь побути в безпечному середовищі. Бо я сама була в Швеції 4 місяці на евакуації, і я зрозуміла, що цей простір зберіг моє ментальне здоров'я. Коли повернулася в Україну, я була вже більш стійка. От, тому, напевно, стосовно депутатів, тут треба думати, саме розуміти причини, чому вони їдуть, з якими цілями, якщо просто сховатися чи там відпочити і якось байдикувати, то, напевно, це не дуже добре. Але якщо в них є якісь там моменти, коли вони їдуть на якусь конференцію чи якось там презентувати Україну, тоді, ну, це має сенс. Ну, в таке время погано, звісно, що віддихають. А яке має бути, наприклад, покарання, якщо їхня вина буде доведена? Я навіть не знаю. Та, навіть, ніякого покарання не буде. Хто гроші має, яке покарання. Як ви відноситеся до того, що наші нардепи відпочивають за кордоном в час війни? А що ви їм зробите? Що ви їм зробите, тим нардепам? Можливо, якесь покарання? Ну, можливо. Яке? Законодавство не дає їм давати покарання. Він роблять порушення, а їх не карають. Тому що не можна вони позбавити його. Недоторканні. Недоторканні. Хоч там приймалося, але воно не діє. На вашу думку, як вони би мали вчинити? Відмовитися від мандату, вибачитися, наприклад? Як порядник, то повинен написати заяву і піти звідти. Раз воно йому не потрібне. Негативно. Чому? Негативно, бо вони мають захищати Україну, а не загоряти. Мій чоловік воює, вони удихають, то це... Взагалі. Яке має бути покарання, на вашу думку? Тюрма. Або на війну зразу. Приїхали і зразу туди. Погано. Чому? Ну, того, що одне бідують, друге розкішують. На вашу думку, яке має бути покарання їм? Ой, я вже не знаю, яке їм покарання. Вони людей вбивають машинами, і покарання немає, я не знаю. Я такого дурдому не розумію. Одне бідує, обожує, а друге... розкошує. Час воєнного стану, там в Європі десь кайфують, по казино ходять. І це не гарно, бо вони ці статки заробили, використовуючи наші ресурси, нашу робочу силу. І могли б трошки вже поділитися в таку скрутну ситуацію з країною. Олігарха. А, так? І нардепи. Тищенко, Тищенко, Дубаї. Погано. Ну, от Тищенко вже і цей. Все вже, подякували йому, я так зрозумів. На твою думку, яке має бути покарання їм? Чи, можливо, вони б мали вибачитися? Мінімум. Ну, позбавлення мандатів, покарання. І таке, наскільки знаю, там йде рух такий, що виключають з фракції, їх там позбавляють мандатів депутатів ОПЗЖ. Це як мінімум добре, так. Да. Бо ну, це суто. Та мені, чесно кажучи, якось від того, що їх, наприклад, в тюрму випустили, легше не стало. Їх доля сама покарає. Дуже погано, як до цього можна відноситися? Звичайно, що погано. Хай би йшли воювати, а не такі гроші отримували і сидять в Європі. Ага. А наші яке хлопці воюють, правда? Ну, покарання, конфіскація і плюс 10 років. Я в шоці. Вони там не мають бути. Вони мають бути там, де наш президент, і там, де всі українці в своїй рідній країні, а не відпочивати. Яке має бути покарання для них? Я думаю, вони не мають бути в нашій Верховній Раді.
На мою думку, що наші нардепи, по-перше, по закону їм це заборонили вже, а по-друге, це зовсім не гарно по відношенню до наших воїнів, до нашої армії. Вони там привіт такий передають, як Тищенко на камеру. На мою думку, це такого не повинно бути. Всі повинні бути в Україні і всі повинні щось робити на своєму фронті. А яке покарання, на твою думку? Чи вони мінімум мали би вибачитися перед українцями? Вибачитись – це мінімум, а звільнити з роботи – це 100%. Ну, більше їм нічого не зробиш. Не будуть без наказання.